Друзі, ми повертаємося в студію «Файного ранку». Ми вже позакадрово почали спілкуватися з нашим гостем. Будемо говорити про те, як правильно обирати рюкзаки і також взуття для школярів, для того, аби вони були ортопедичними. Фантастика. Уже другий гість у нас у студії. Буквально вони у нас дуже швидко міняються, бо ми хочемо дати вам багато інформації. Зокрема, Вадим Кравчук, ортопед, розповість, як правильно підібрати взуття і рюкзак для школярів, що є дуже важливим, бо школа це ж потребує багато зусиль, правда? Так. Доброго ранку, доброго пане Вадиме, раді вас бачити. Зрештою, розпочнемо з того, на що звертати увагу в першу чергу при виборі взуття. І допоки ви будете розказувати, я принесу рюкзаки, які ми підготували щоб сьогодні ми для ефіру. Так. Дякую, що запросили. Дуже цікава тема, тому що зараз 1 вересня, кожен, я сам тато, ми так само готували нашого школяра, готували його рік тому, готували до 1 класу. І був досвід у вибору рюкзачка чи взуття, і хотів би з ним поділитися. Ми оце, дивіться, принесли вам наочні такі екземпляри, за допомогою яких ви нам краще розповісте, на що потрібно звертати увагу в першу чергу. Припустимо, хлопчик чи дівчинка, чи це неважливо, якщо першачок, у них доволі таки ще не дуже сформовані ні хребти, ні м'язи, тобто їм обом потрібно, що хлопчикам, що дівчаткам, підбирати рюкзаки, які добре впливатимуть на спину, так? Так, звичайно. Хотів би сказати, що шкільна сумка, вона поділяється на шкільний ранець, рюкзак і портфель. Велике значення має вік дитини. І при якому віці, наприклад, якщо це є дитина перший клас, тут більше підходить ранець. Чому ранець? Тому що це в більшості це є для наших, називаємо так, наших підлітків, які вже мають сформований, сформовану поставу, сформований м'язовий корсет. Ну, я би їх зараз би не радив би нашим першокласникам. Як, я би радив би все-таки шкільний ранець. Чому шкільний ранець? Як він, чому, чим він відрізняється від рюкзака? Ми бачимо, що він не має основи. Він не має основи, тобто це хорошо, може так, деформуватися. Він може деформуватися. Діти, вони вибирають очима. Вони, я питаю свого сина, запитався, кажу, Владику, який ти хочеш мати ранець? Якого кольору? На що він мені відповів? Він сказав мені, що там має бути намальовано. Ага. Тобто вони, це основний критерій для дітей. Це основний критерій для дітей. Вони приходять і вони хочуть, щоб був той чи інший мультяжний герой. Тобто їм не інтересує, яка то форма, який то бренд, який то колір. Вони хочуть іменно бути той самий малюнок. Іменно перший клас, коли дитина ще є, в неї не сформована постава, я радив би все-таки ранець. Ранець чим відрізняється від рюкзака? Ранець має по боках, має такі спеціальні корпусні вставочки. Тобто він є, має форму і повинен мати тверде дно, тому що дитина, вона повинна його поставити, одіти, і якщо, правду, не потрібно, треба, щоб смаки дитини і батьків співпали. Я розумію, що коли ми пішли, ми хочемо те, він хоче те, знаєте, я свій весільний костюм швидше вибрав, ніж дитині рюкзака, якщо так по правду. Але тут треба, щоб співпало смаки трьох людей. Насправді, зараз вибір широкий. Так, вибір дуже великий. Вибрати є з чого, кольорова гама, мультяшна, принти. Яка має бути задня стінка? Значить, задня стінка, тут велику роль грає задня стінка. Вона повинна бути твердою, вона повинна бути ортопедичною. І має бути дихаючий матеріал. Ортопедична стінка, вона, ми якщо взяти пощупати, вона має, повинна мати такі дві подушечки. І для того, щоб дитині комфортно було носити його на спинці. Тому що в дитячому віці в хребет починає постава, тільки починає формуватися. Давайте ми, якщо сюди візьмемо, поставимо якісь там книжечки, пенали, і ми будемо бачити, що оці всі книжечки, пенали, вони, якщо взяти їх на спинку, вони будуть створити дискомфорт дитини. І по-друге, велику роль так само ще грає ширина лямок. Називаємо так. Ширина лямок, вона повинна бути 4-5 сантиметрів. Не повинні бути широко, для того, щоб отут не врізатися діткам в плечі. 4-5 сантиметрів, вони повинні регулюватися. Регулюватися як зверху, так і знизу. Тобто, і має бути гарна широка ручка. Не просто якийсь там таке тонесенька ручка, яка дитині смучка, яка буде дитині просто врізуватися в ручку. Має бути хороша, основна роль це є ортопедична стінка. Так. Широкі, хороші з наповнювачем мають бути лямки, які регулюються. І я все-таки не є прибічником вибору рюкзака по інтернеті. Тому що дитина, вона повинна прийти, то що там взяти його, попробувати замочки, як ще буде їм комфортно відкривати-закривати, вдіти на спинку, підрегулювати,
і попробувати, чи твоїй дитині буде він підходити. Тому що, якщо ми ці моменти упустимо, потім ми дивуємося, чому виникає у нас потім в майбутньому сколіози і всі проблеми з поставою. Іменно, що сколіоз – це є захворювання, яке починає формуватися дітей, називаємо так, шкільного віку. Uh-huh. Іменно, і велика роль так само, ну, герой, то, що він там хоче, хай він хоче. Тому що дитині буде це приємно зранку брати свого гордо носити. Ніж, да. Потім, якщо батьки там скажуть, що мені не подобається, я хочу, щоб там був такий рюкзак, ну, батьки будуть самі його в школу носити. Я просто знаю по своїй дитині, він його гордо зранку вдіває, несе, він хвалиться. Ну, звичайно, смаки дитини міняються, але рюкзак повинен ранець, шкільний ранець, він повинен бути правильний, щоб потім не мати проблем з дитячою поставою. І ще велику роль відіграють на рюкзачку, тобто має бути яскравий і повинен мати світловідбивні елементи. Ага, це важливо. Важливо. Це дуже важливо, тому що, розумієте, зараз потім осінь, починає швидко темніти. І коли особливо є... зранку, коли так, дітей йдуть звичайно, до школи. Тобто минають водії, теж повинні бути уважні. І дитина, вона є шустра. От ти поки там щось відвернув свою увагу, дитина вже навколо тебе може так. Насправді активні. Ви згадали про те, що має бути дихаюча спинка. Для чого? Для чого? Я знаю, хотів задати свій досвід. Я потім, коли з'їхав в Київ, виїхав на медичну конференцію, вона довго не тривала, а тривала там два дні. Більшість я брав з собою просто дорожню сумку. Думаю, що так, наша мета дорожня сумка, піду куплю собі рюкзак. Пішов на рюкзак. Рюкзак, ну, звичайно, мені сподобався рюкзак, мені сподобалася його ціна, якщо правду. Я його купив, тоді ввечері ми їхали на Київ, ще не було досильно жарко, це був червень, це було років три тому. Був на конференції, закінчився конференція трошки швидше, у мене було три годинки до поїзду. Я собі там погуляв по Києву, і коли вдів собі рюкзачка, я відчував, що в мене є дискомфорт. Я відчував, що в мене таке враження, що мене хтось ззаді обмотав просто скотчем. Я на це увагу не звернув, я приїхав додому, потім мав проблеми шкірою спини. Я потім згадав приказку, що скупий два рази втрачає. Тому що чому, поки я коли подивився, рюкзак був, спинка була не дихаюча. Спинка не дихаюча, мабуть, неякісні матеріали, так, які виділяли звичайно, якісь так. речовини. Якщо говорити про якісний рюкзак, чи є якийсь термін експлуатації, чи є якісь обмеження, чи потрібно кожного року купувати новий рюкзак, чи якісні рюкзаки можуть прослужити навіть декілька років? Якісний рюкзак може прослужити декілька років. Матеріал має бути цупкий, має бути дихаючий, має бути водонепроникливий. Розумієте? І не можна брати рюкзака, я цього дуже не люблю, чи рюкзак, чи взуття, на виріст. Чому ми собі не купляємо одяг теж на виріст? Розумієте? А от дитині ми купляємо, давай так, трошки на виріст, тому що на другий рік буде ще... Рюкзак повинен бути, якщо вдіти на спинку дитині, він не повинен бути вище потилиці і не повинен бути нижче поперкової ділянки. Тобто найважливіше – це задня стінка і лямки. Так. І... правильний підбір ортопедичного інтік на виріст не в якому разі не брати. Якщо говорити ще про сумки і про дітей старшого шкільного віку, вони вже не хочуть носити рюкзаки, так, вони вже хочуть якісь інші стильні сумки, зокрема, є сумки через плече, дуже багато школярів, зрештою, їх і використовують. Яка небезпека, власне, в таких сумках? Підліткам можна підібрати рюкзак чи ту сумку через плече. Чому? Тому що вже коли є підліток, ми вже маємо більш-менш сформований, називаємо так, м'язевий корсет, і підлітку, ну, не буде личити, вони приходять, вони хочуть, щоб це був стильний, гарний. Тут же можна підібрати рюкзачка, розумієте? А я завжди говорю, коли приходять пацієнти, коли починаємо розбиратися на рахунок сколіозу, я починаю піднімати тему сумки. Як ви ту сумку носите? Багато хто носить сумку, завжди привик носити на одному плечку, навіть особливо жінки. Вони привикли на одне плечко поставити і ходити. Бо це красиво. Так, тому що це красиво, завжди треба міняти. Стоїть так, через там завтра так, тому що ми привикаємо, просто спина запам'ятовує. Розумієте, якщо це ще тяжка сумка, особливо, якщо це є студент, вони привикли або нести її отако, розумієте, або нести її там в одній руці через плече. Потрібно завжди міняти положення свого портфеля чи рюкзака. Це вже рюкзак чи портфель, це вже для підлітків, для старших наших дітей, вже, тому, які вже мають сформований корсет, які вже повноцінно можуть собі це носити. Якщо говорити про вагові норми для першокласників, вони існують? І існують. Значить, рюкзак повинний по наших стандартах не важити більше кілограма. Угу. Пустий рюкзак. І вага рюкзака не повинна перевищувати до 10% ваги тіла. Угу. Тобто наповненого з книжками? Так, має бути не більше 10%. Тому що якщо дитина йде у нас отак взяти, нагрузити, розумієте, то тут теж виникають деякі проблеми. Що стосується взуття?
так. Зокрема, для тих школярів, які часто от в одному взутті можуть ходити. Припустимо, діти приходять у школу і перезуваються, так? Яке воно має бути те взуття? Це мають бути ортопедичні обов'язково чи не обов'язково? Я взуття вибираю дуже швидко. Я приходжу на ринок, беру взуття, якщо я складую його отак, я його навіть не хочу дивитися. Ага. Чому? Проблема. Чому? Тому що там немає субінатора. Більшості 60% проблем чи то з хребтом, чи то з стопою, це йде або неправильний підбір рюкзака, або неправильний підбір взуття. Взуття повинно бути, в першу чергу, шкіряне, дихаюче. Має бути оця така підвищення, яке є по внутрішньому краї нашого взуття. Має бути супінатор, тому що якщо там є супінатор, то його отак не зробиш. Не зламаєш, так. Да, розумієте? І має бути підвищення на 5. І головне, в перших класах має бути твердий задник. Це однозначно, тому щоб не бовталася ножка. І я не є прибічником того, що десь там чи від старшого брата, чи від хтось там дав взуття. І знову ж таки на виріз. На виріз ні в якому разі. Якщо дитина каже, тато мене тисне пальчик, ми це взуття зразу викидаємо, ми це не даємо. Тому що хороша профілактика ліпше, ніж добре лікування. Розумієте? Не можна брати взуття на виріз, тому що воно не фіксує в правильному положенні нашу стопу. А стопа велику роль відіграє. Потім виникають проблеми і з хребтом, виникають проблеми і з суглобами. На виріз ніякому разі. Тому що ми не знаємо, яка те взуття, яке тобі там хтось там дав, яка в тієї дитини була ножка. Взуття здатне запам'ятовувати. Якщо там була вже сформована неправильна постава, і ми вдіваємо те взуття нашій дитині. Навіть якщо це вже якісне взуття з гарною вставкою. З гарною вставочкою, все одно, там, якщо були деякі проблеми були з стопою дитини, взуття має здатність запам'ятати. Назвемо так це, розумієте? І потім вже формується, свою дитину, виходить, калічимо. Розумієте? Багато хто практикує, навіть якщо взуття є плоским, вони не зовсім ортопедичним, вони докупляють ортопедичні устілки, вставляють це взуття. Так можна робити чи не бажано? Взуття, я завжди кажу, що взуття повинно бути перезмінне. Одне взуття, ми ходимо на роботу, я приходжу на роботу, я вдіваю спеціальне взуття. Тому що я не ходжу в тому взутті, якому я ходжу на роботі, воно є спеціальне медичне ортопедичне взуття. Тому що я довго час провожу на ногах, і мені треба того, щоб мене ноги відпочивали, і для того, щоб я нормально, гарно працював, мені треба теж мати здорові стопи. Взуття з цими підошвами, якщо ми там сьогодні вдінемо, там десь там кудись там походимо, завтра вдінемо там інше взуття, то немає нічого страшного. А не так, що там вдіти оце взуття і ходити в ньому там 2-3 місяці на дуже низькій підошві. А плюс, якщо там вже є проблема, вже є плоска стопа, ми це все усугубляємо. Тобто ортопедична устілка, більшість ортопедичних устілок ми підбираємо, коли вже є проблеми. Чи то є поперечна плоскостопі, чи то є повну. Тобто певна деформація вже. Так, вже є деформація. І тут так само за устілку ви згадали. Устілки є різними. Не можна, тобто, я знаю, що є багато тестів в інтернеті, що ти можеш собі вдома стоїти чи за комп'ютером, визначити, чи є тебе плоска стопа, чи нема тебе плоскої стопі. Це неправильно, тому що плоскостопична так само поділяється. Поздовження, поперечна і комбінована. Тому що навіть багато приходять і ми техніку. А в мене є плоска стопа, я там в інтернеті провів тест, дайте мені ортопедичну устілку. Ну, а яке питання, яка в тебе є плоска стопа? Багато такі пацієнтів, які купляють ті ортопедичні устілки, потім приходять, кажуть, а воно мені нічого не допомагає. І ще гірша ситуація, зрештою, може бути. Так, звичайно. В таких випадках не нехтувати в жодному випадку ніякими такими якимось консультаціями, зрештою, обов'язково звертатися. Звичайно, потрібно звернутися до спеціаліста, до ортопеда, для того, щоб подивитися, зробити просто банальний рентген на плоскостопі. Ми будемо чітко знати, яка ступінь плоскостопі. І яка це є? Тому що буває, може, в більшості випадків є поздовження плоскостопі. Буває випадки, що є комбінон. І для того підбирається та ортопедична устілка, вона підбирається індивідуально. Тому що багато молодих людей приходять, особливо 19 років, у мене є проблеми з колінними суглобами. Я їх починаю роздівати, ставити певне положення, я бачу, там стопа опущена. Коли опущена стопа, звичайно, певний відділ колінного суглоба несе перевантаження. І тут просто не підбираєш гарно, підбираєш професійну ортопедичну устілку, і пацієнт задоволений, і ти радиш, ти поміг пацієнту. Дівчата старшого шкільного віку вже полюбляють одягати не просто на низеньких підборах власне взуття, а вже на вищих підборах. Є якісь правила, як правильно обирати саме підбори, і яка має бути висота каблучка? Висота каблучка це має бути від 3 до 5 см. Робочий каблучок, як я називаю, це має бути висота стільникової коробочки.
Тобто можна з сірниковою коробочкою йти на ринок чи в магазин і так далі. Сірникова коробка – це універсальний такий засіб. Тобто, якщо так, грубо кажучи, взяти просто так, не ходити з лінійкою в магазин, просто, ні, дуже більше 5 сантиметрів – це йде перевантаження, тобто для наших м'язів, гомілок, йде перевантаження поперекового відділу хребта. Якщо ми там десь там вдінемо на вечір, на якийсь там, в якийсь ресторан трошки вищий каблучок, це нічого страшного не буде. Ну, якщо ми будемо постійно ходити на таких, називаємо таких високих підборах чи таких шпильках, ми потім будемо мати проблеми і як з м'язами, і як з хребтом, і в майбутньому, і з судинами. Підсумовуючи, як, на що зважати, коли ми обираємо правильний ранець, знаємо. На що зважати, коли ми обираємо взуття для школяра, також вже знаємо. Чи є ще якісь моменти, які ми упустили, що, які є насправді важливими, що у рюкзаках, що у взутті, окрім матеріалів, окрім ціни, виробники, українські чи іноземні? Чи є зараз на ринку українські виробники, які виробляють якісні власні рюкзаки, і, чи ранці, і взуття? Так, ринок зараз дуже широкий. Вибору бренда чи вибору виробника, значить, немає. Головне, що він був правильний. Тобто не завжди бренд – це… Так, так, звичайно. Зараз багато українських виробників, які себе теж гарно зарекомендували. Ну, я теж задоволений їхніми виробами. Зрештою, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо за ці поради. Сподіваємося, вони 100% будуть корисними тим глядачам, які нас сьогодні дивилися. Ну і ще раз хочемо нагадати, що сьогодні у студії «Файного ранку» Вадим Кравчук, ортопед, професіонал, людина, яка дала практичні поради при виборі ранців і взуття не тільки для, як ми почули, вже для дітей, які йдуть вперше в школу, а й для школярів, які вже у школі, і для людей, які насправді зважають на те, як обрати правильне взуття. Дякуємо вам. Дякую. Дякую вам, що запросили.